У середу на Майдані Незалежності в Києві урочисто засвітили головну ялинку України, яка створена з урахуванням побажань мешканців міста. Її висота складає майже 35 метрів, а вага – до 30 тонн. А в українській школі-гімназії Сімферополя запалили і посвятили різдвяні звізди. Вперше в церемонії освячення взяли участь священнослужителі УПЦ Київського патріархату, УПЦ Московської патріархії та Української греко-католицької церкви. Активісти Гостинної Республіки прориваються всередину гостинного двору, забарикадованого забудовником у середу вранці. Представники забудовника підприємства «Укрреставрація» поливають протестувальників і присутніх журналістів із вогнегасника та застосовують до них сльозогінний газ. Побачивши, що активісти та журналісти вже всередині, до них вийшов очільник «Укрреставрації» Дмитро Ярич. Були слухання, були меморандуми, і я всі ці документи готовий принести. Серед вас не було, бо ви не прийшли. У понеділок у Києві під адміністрацією президента протестували проти вступу України до Митного Союзу. До речі, після помаранчевої революції було дуже багато теплих зим. Навіть природа за європейську інтеграцію. Це прапори, це наш прапор. Це прапор групи «Ми європейці». Це прапор Європейського Союзу. Кафе у центрі Києва не готові до запровадження заборони куріння. 6 місяців, які передували введення цього закону набутяним чинності, ми відвідували ресторани, кафе, бари, і скрізь були порушення. Скрізь, тотально. Я не курю сигарети. Я курю кальян. Хоча б це. Рятувальники і працівники ДАІ просять людей утриматися від поїздок приватним транспортом на трасі Київ-Чоп. Відео від 18 грудня. У Національному музеї Тараса Шевченка відкрили спільну виставку робіт Марії Примаченко та скульптур Олексія Шевчука, зроблених за мотивами її картин. Свої скульптури Олексій Шевчук називає сіноскриптами, через те, що вони зроблені із сіна. 9 скульптур з її робіт із простого наївного матеріалу, із сіна. Це єдиний притулок суздальський взагалі, який є на весь Київ. І громадська організація «Європатруль» перевірила пункти обігріву для безпритульних людей. Безхатченки про ці пункти не завжди знають. Із нього виганяють, так? Дома представили. А якщо у вас немає цих 4 гривень? Жителі Ньютауна, штат Коннектикут, що на північному сході США, сумують за жертвами стрілянини в школі 14 грудня, коли від куль убивці Одинака загинуло 20 дітей і 6 дорослих. Президент США Барак Обама відвідав місто 16 грудня, щоб висловити свою скорботу. При цьому він наголосив, що трагедіям подібним цій треба покласти край. У Чехії несподівана для багатьох ідея виникла спонтанно в соціальних мережах. Ми підкотили штани з власної ініціативи. Відзначити День пам'яті Вацлава Гавела акцією «Короткі штани». Так тисячі чеських громадян по всій країні, закотивши ноговиці, з гумором згадують, як у 1989 році в день інавгурації президент Вацлав Гавел з'явився в дещо короткуватих штанах. Ходи, ходи, ходи.
пару циркових слонів Дженні і Магду з польського цирку, яких перевозили через Сибір для виступів протягом Різдва і Нового року при погоді мінус 41 градус Цельсія, врятувала російська горілка, коли їх причеп загорівся по дорозі. Слонів змусили пити горілку, розведену теплою водою, щоб зігрітися. Традиційна церемонія майя в Гватемалі у храмі гігантського ягуара поклала кінець циклу згідно з стародавнім календарем племені майя. Календар викликав безліч теорій кінця світу, хоча інші календарі майя простягаються далеко в майбутнє.